Шість команд взяли участь у благодійному футбольному турнірі «Кубок єдності», що відбувся 27 серпня у селі Пересадівка Миколаївського району. Організатор турніру Іван Кулин розповів кореспондентам Суспільного, що цей захід присвячений Дню Незалежності України. Його перенесли з 24 серпня з міркувань безпеки. Протягом турніру учасники і гості робили внески на потреби українських захисників. Основна мета сьогоднішнього турніру – це благодійна допомога хлопцям нашим, які знаходяться зараз на південному напрямку. Дуже багато наших земляків там знаходиться. І кожного дня їм потрібна наша допомога. Вони ведуть боротьбу там, ми допомагаємо тут. І от в такій колаборації, єдності ми наближаємо нашу перемогу. Крім пересадівської команди, у турнірі взяли участь гравці із сусідніх сіл – Михайло Ларине, Грейгове та селище Первомайське, а також команди патрульної поліції з Херсонщини і Миколаївщини. Ми приїхали з нашою командою управління патрульної поліції в Миколаївській області. Ми дуже раді, що нас запросили на цей турнір. Нам дуже приємно сьогодні бути тут, грати. Хлопці нашої команди займаються, деякі займаються футболом все життя, і робота їм не заважає грати в футбол і досі за команди по Миколаєву, по Миколаївській області приймати участь. Зараз такий час, що футболу стало трошки менше, на жаль, але ми віримо в перемогу і віримо, що після перемоги футболу буде більше. Петрові Кілюшику 67 років. Футболом займається з 6 класу. У команді з селища Первомайського стоїть на воротах. Говорить, що такі заходи потрібні. Щоб люди бачили, що не тільки війна у нас в голові, що люди повинні від стресу відпочивати, щоб не тяжко так було на душі за цією війною. Олександр Кельбас, також з Первомайського, каже, що бере участь у змаганнях на нижче першості району з 1969 року. Зараз йому 68. Основний амплуа – центральний півзахисник. Результат у нас трошки на другому місці сьогодні, бо наша основна команда грає в Миколаєві сьогодні. Ну, ми зібрали ветеранів, молодь. Ну, просто приймати участь. Поспілкуватися з людьми і взагалі святкова обстановочка. Іван Кулин каже, що протягом турніру на стадіоні зібрали 11 200 гривень для забезпечення потреб підрозділів ЗСУ на південному напрямку. Перемогла команда господарів села Пересадівка. На другому і третьому місцях – команди патрульної поліції Херсонської і Миколаївської областей відповідно. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.